Давай, хто може. У Дніпрі розшукують павича, який втік із зоокуточку дитячого реабілітаційного центру. Всього пернатих бігунів було 5, розповідають тамтешні співробітники. Птахи скористалися долями секунди, коли вітром різко відкрилися двері і вибігли з вольєру. 4 маму та 3 пташенят встигли зловити, а от доля одного й досі невідома. Більше подробиць далі у сюжеті. Ось вони, ось такі, от коричневі. Мама у них біла була, ось така от ми її словили, а коричневі дитиніші. Кілька днів тому у пташиному царстві зоокуточку щинився справжній переполох. Втекли матуся Павичка та її потомство. Їх доглядальниця Тетяна каже, хитруни скористалися ситуацією, сильним протягом відкрило двері, долі секунди і пернаті карасині втекли. Літають вони дуже добре. Тобто високо і доволі-таки швидко. Тому, мабуть, тому що вони приручені, тому вдалося їх отак от швидко зловити. Насправді, вони, так, вони дуже швидкі і юркі. Матусю та 3 пташенят встигли спіймати, а ось слід одного павича, що полетів у бік трубопрокатного заводу, і досі не знайшовся. Птахи живуть тут давно. Окрім павичів, тут є декоративні кури, качки та цесарки. До них в гості навідуються маленькі пацієнти реабілітаційного центру разом з батьками. І ефект після таких відвідин помітно одразу, стверджує Катерина. Жінка з 4-річним сином в зоокуточку вже вдруге. Розповідає, малюку діагностували аутизм. Стрибав, показував щось там, зашкалювали емоції. Ці діти зразу сюди біжать, все дивляться, їм ж цікаво, якби як зоопарк. Це дуже хороше таке. Зоокуточок для дітей – це супер. У Надії Слюсарчик онук до 4 років взагалі не розмовляв. Зараз бабуся не натішиться. Говорить, після комплексу занять дитину не впізнати. А коли почав ходити в гості до птахів, то й поготів. Навіть птичок, павлінок, і тут є ще рибки, які теж дітки дуже заінтересовані і дивляться. А коли ми сюди приїхали, він ні на що не звертав увагу взагалі. Ребенок став більш спокійний. Анімалотерапія, каже очільник центру Вагіф Мамєдов, це невід'ємна частина методу лікування тяжких психоневрологічних хвороб, зокрема аутизму, затримки розвитку, ДЦП, енурезу. Їм подобається там, вони йдуть там більше, грають, там, смотрять, кормять, всім розрішають. Для них все для них зроблено. Вони для них тут. У центрі кажуть, про кожного пернатого помічника піклуються як про власних дітей. Нині дуже хвилюються за те, що павич-втікач не перенесе холоду або ж потрапить під колеса автівки. І просять мешканців Лівого берега, зокрема вулиці Столєтова, бути пильними. Якщо хтось побачить, то желательно, звісно, щоб сообщили, і ми максимально тоді приймемо вже всі міри, щоб їх зловити. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».